Берлинале презентовали сразу несколько фильмов, связанных с оккупационными действиями России. В частности, 12 и 14 февраля прошел показ биографической ленты о жизни лидера крымско-татарского народа Мустафа. Также состоялась премьера фильма «Процесс. Российское государство против Олега Сенцова». Кроме этого, прошла мировая премьера украинско-германского фильма «Школа номер 3» о детях из оккупированного Донбасса. Війна в Україні. Мені здається, наразі це розуміють лише люди в Україні. Що таке війна? Кремлівська пропаганда, мабуть, і в Німеччині дуже добре працює. Я часто стикаюся з тим, що, мовляв, війна у вас там ще триває. По-перше, у багатьох відчуття, наче це внутрішня українська громадянська війна, а це неправда. Я 2 роки перебуваю на сході України, розмовляю з багатьма людьми, які за сепаратистів, за Росію. 95% не заперечують, що там російські війська. Це дуже класно, що саме зараз, коли така ситуація в Україні, ми можемо показати в Німеччині це кіно. І люди можуть побачити, як це в нас відбувається. Особливо, що відчувають діти. Тому що це та верства населення, яка найбільш тонко все відчуває. Класно, що люди зможуть побачити це і, можливо, поспівчувати. Просто відчути ситуацію в країні і захотіти чимось допомогти. Тому що це дуже важливо, щоб люди в світі чули про те, що відбувається в Україні. Дехто навіть не знає, де це взагалі знаходиться і що таке може відбуватися. Всі так думають, а може це все чутки чи щось подібне. Я хочу, щоб знали і навіть, щоб, можливо, розуміли нас. Знали і щоб навіть, може бути, розуміли.